В Ужгородському прес-клубі говорили про місцеві вибори 2020, які відбудуться в Україні 25 жовтня. Почали дискусію із передвиборчої агітації, а саме про зміни в законодавстві. Нам так здається, що це технічна помилка, коли спішили, вносили зміни і це все поспіхом, і переплутали неоподаткований мінімум в 17 гривень з прожитковим мінімумом 2189. Відтак наша громадська організація наполягає, що Верховній Раді треба якомога скоріше внести цю так точно як технічну правку. Дмитро Тужанський каже, відслідковувати витрати на вибори – це одне з головних завдань, яке стосується чесності та прозорості ведення передвиборчої кампанії. Гроші дуже серйозно впливають на все, тому що є різниця, коли ти маєш гроші на один борд і там на 20 бордів. Питання, звідки ці гроші? Говорили також і про хід виборчої кампанії в області, тенденції, політичну картину в цілому. Реальні шанси на проходження в ради, в обласну раду, в місцеві ради має невелика їх кількість. Погоджуюся з тою думкою, що будемо мати дуже велике розпорошення голосів. В Ужгороді, напевно, що буде запекла боротьба. Ще кандидати, фаворити, знову ж таки, вони відомі, будуть намагатися знайти якісь підходи і способи для того, щоб залучити на свою сторону виборців. Експерти кажуть, політична боротьба на Закарпатті цього року буде запеклою. Якщо дивитися по округам, то я собі просто виписував, щоб не збитися. Дійсно, на території Закарпатської області до 10 вересня зміни сталися 1200 чоловік. Я думаю, що там іще то, що подали заяви, не донесли, не дійшло, бази даних не укомплектовані, до 2000. Видно, будуть два тури, і в Ужгороді, і в Мукачі будуть два тури. Всі надіялися, що закінчиться, крім соціологів і журналістів.